Нинішній кабінет міністрів України – наймолодший у Європі. Середній вік керівників міністерств – 41 рік, а самому прем'єрові – 35. Тож у серпні торік Олексій Гончарук відштовхнувся від захмарного президентського рейтинга і покотився самокатом згори донизу довіри українців. Починав чинний уряд із майже 60% підтримки людей. Та вже за два тижні у вересні – перше випробування – бюджет. І хоча впоралися за рекордні терміни, опозиції було де розгулятися. Бо в нас замість епохи бідності починається епоха жебрацтва для людей і епоха терору для опонентів. Цей уряд, він продовжує політику Гройсмана. Вони не збираються нікого захищати. Вони і далі продовжують корупційні схеми, які були запропоновані ще попередниками. Перше випробування коштувало урядові 15% довіри українців. Відновити її спробував міністр економрозвитку Тимофій Милованов. Усю осінь відходив по різних ток-шоу і намагався пояснити, що Кабмін невдовзі усіх ощасливить земельною реформою. Закінчилося це масовими протестами та втратою ще 5% популярності уряду. Це я цього не скриваю, що я дебіл. Так, я прошу, я жартую. Так що тут головне не те, а результати головне, да? Не додала рейтингу урядовій передноворічна дірка у бюджеті у 50 мільярдів гривень. Утім, її у головах громадян нівелювали підписанням газового контракту. На думку експертів, більш-менш успішного для України. В держави є гроші і для того, щоб виплатити пенсії, і зарплати, і субсидії, соціальні виплати, і інші захищені статті. Та все найцікавіше молодий Кабмін чекало у новому році. Міністерка освіти Ганна Новосад заявила, що не може утримувати дитину на свою зарплату у 36 тисяч гривень. І тут виплили премії очільників міністерств за грудень. У середньому по 200 тисяч на кожного. Та й вони потонули у бонусах нафтогазівців у 700 мільйонів гривень. Укотре переконавшись, що посадовці не бідні, люди дізнались, про що вони розмовляють на закритих нарадах. Записи про профана в економіці та порожнє місце у голові президента довели прем'єра майже до відставки. Я звернувся до президента України, ви про це вже знаєте, передав йому свою заяву про відставку. Вона оформлена відповідно до закону, до Конституції України. Тоді усе вирішив президент. Із зарплатами наказав розібратися і Гончарукові дав другий шанс, наказавши прем'єрові якнайшвидше прозвітувати у парламенті. І лютнева доповідь, вочевидь, не переконала ані депутатів, ані суспільство, ані президента. Я дійсно з багатьма зараз людьми веду співбесіди із паном Тігіпко, я теж зустрічався. Це правда. Утім, прем'єрство Тігіпка поки не очевидне, каже Гончарук. Для мене звично вже якби поява подібної інформації в засобах масової інформації. Ні, ніяких заяв я ясно не писав, з президентом відповідних тем не обговорював. Пана Сергія Тігіпка я дійсно бачив, я з ним зустрічався. Тож появу в уряді Сергія Тігіпка не заперечив ані президент, ані прем'єр. Не поточнили лише запропоновану йому посаду. Та коли такий важковаговик з'являється у будь-якій якості у державній установі, він має великий вплив, кажуть політологи. І додають, півріччя в уряді Олексія Гончарука завершується або його відставкою, або ж йому дадуть няньку.